Ми будемо водити будемо брати по 5 гривень. Будемо брати по 5 гривень. Теж згорений був, має бути. Хто ж є? Тарі падає сценарій. Давай, добре. Ну, чуть-чуть став. Решили таку. А там фотографію, що він там бере? Діло. Він знімає. Тебе. Заставку. І от ти мене заступив. Ну то не фука, я встала, пішла. Що ти хочеш? Я тобі щось сказала. Яку ти хочеш херню?